За легендою навчань, зачищення акваторії від мін та інших небезпечних вибухових об'єктів здійснює команда, яка складається з двох підрозділів. Перший – це український розрахунок підводного автономного апарату «Римус». Другий – група водолазів, представників країн-учасниць навчань. Завдання наших моряків – пошук та ідентифікація мінних об'єктів, визначення їхніх координат та надання цієї інформації водолазам, які будуть ці міни знешкоджувати. Віктор, старший оператор автономного підводного апарату «Римус» та інші хлопці з його розрахунку пройшли підготовку у Великій Британії. Зараз на цих навчаннях вони працюють повністю самостійно та керують групою пошуку мінних об'єктів. На даній схемі ми бачимо, як апарат направляється в точки, які ми вже зарані запрограмували. Тут знаходяться два девайси, доповнительні девайси, з якими ми можемо працювати на глибині більше 300 метрів. Далі, вже за чітко визначеними координатами мін, працюють водолази, встановлюючи на них вибухові пристрої. Ідентифікація об'єкта пройдена, нашого водолазу визначену координату. Таким чином повністю зачищається від мін вся визначена ділянка моря. Після закінчення місії ми проходимо після місії аналіз, де ми можемо побачити всю роботу апарата від початку до кінця його роботи. Окрім розмінування визначеного району моря, зведена команда військових моряків відпрацьовувала розвідку та знешкодження мін, встановлених на березі, за допомогою роботів-саперів. Подібні навички також стануть нагоді українським військовим. Наша головна мета – це очищення Чорного моря від вибухових об'єктів, заради того, щоб ми всі могли знову відпочивати на пляжах, наші порти працювали і наша країна процвітала, як і раніше. Отже, програма комплексу тренувань в рамках серії навчань «Sea Breeze 2023» поступово добігла до завершення. Але не закінчується підготовка наших військових моряків у Великій Британії та інших країнах-партнерах. Нашим хлопцям багато чого ще треба опанувати з новітньої зброї та обладнання, для того, щоб наблизити нашу перемогу та скоріше повернутися до мирного і безпечного життя.